хоч би товар, який варти підкидали, раз тут не розтихай їм грець, але ж засада. То без чужого. I'll be home. I'm listening. Hey there. Later. I'll be home. Точно. Ото я в армію моя якраз і міг. Оце так іронія долі. Вчора ще одне одного закопати були готові, а нині он... Привіт, брате! ...дахом живе. Wonder again. You... Stay out of trouble. Так, як і долгості вже запарились. Самі по-людськи не живете, ну то йдіть козами, іншим хоч жити. Халло! Ну, See you. Thank you.
What new? I'm listening. Sup? See you around. Howdy ho. По людському жити не давали. Що тут почалося? Цей довбаний курва вояки, коти лишили б уже зону в спогу. Щоб усім, хто вільно жити хоче, свободно місце знайшлося. Все треба під себе підняти. Все курва під контроль. Раз не по їхньому, значить треба знищити. Ідіот! Hey, bro. Wonder again. Next. Take care and stay healthy. Hello? Pop in sometime. It can be fun around here.
require immediate assistance. We won't hold out for more than 3. Привіт, брате! А ви хоро? Hey there! Later! Слухаю тебе! Поутарити бо тоб зараз гарно за життя із правильним хлопом. Come on over, bro. Люди, а? Ідіоти, що капець? І ніколи ж головне не прокинуться. Ну от вірять. Усьому вірять, що їм пояснять. Що дадуть, те й жируть задоволені, як ота тварюка. І все, що їм скажуть, то зроблять, неначе півці.
радісно підстрибуючи, як горні козли. Це ж треба примудрятися. Весь час всяким патлюкам в уряді. See you. Щось конкретно не премениться. Погодка підозріла вона якась. І вчора також підозріла. А й завтра 100% ще підозріліше. А в Азота руки звідки треба ростуть? Шкода тільки з долговцями сі тусує. Що в місті по-людському жити не давали? Що тут почалося? Довг, цей довбаний курва, вояки, скоти, лишили б уже зону в спокій. Щоб усім, хто вільно жити хоче, свободно місце знайшлося. Все треба під себе підняти, все курва під контроль. Раз не по їхньому, значить треба знищити, ідіоти. What's up, bro? Wonder again. Stay out of trouble. Ті
дістатися б до Криму, скільки то усього про неї чула, бачити добуття й не бачив. Здоров був, брате, ти щось розказати хотів? You're a touch pale. Attention! Attention! An emission is approaching. Find cover immediately. Next. Під одним дахом живе. Take care and stay healthy. Слухаю тебе. Соп. See you around. I'm listening. Howdy ho. Come on over, bro. Конкретно не Бремен. Водка підозріла вона якась. І вчора також підозріла. А й завтра 100% ще підозріліша. Що в місті по-людському жити не давали? Що тут почалося? Pop in some time! It can be fun around here! I'm listening. Щоб усім, хто вільно жити хоче, свободно місце знайшлося. Все треба під себе підняти. Все, курва, під контроль. Раз не по їхньому, значить треба знищити. Ідіоти! Hello. Вони, значить, ідейні, партійні. Тут нема розуму, значить, не розуму, або долговець. Зону під контроль, обалдіть, з автомата. Що до них не доходить, для кого стараються? Усі не розслабляти за жодних умов, а то швидко тебе на той світ відправлять. Як не зона, так ті злостиві чуваки, які онде по ній шаряться. Attention! Attention! An emission is about to hit! Find cover immediately! Та хай їм греть, ті кляті долговці вже запарились. Самі по-людськи не живете, ну то йдіть козами, іншим хоч жити давайте. Ну, фанатики чортові. Over. I hope everyone's okay. Good hunting. If you're hurt, come to Yanov and we'll patch you up. You're a touch pale, attention. Buddy. An emission is approaching. Find cover immediately. Головне надто не розслабляти за жодних умов. Next. Як не зона, так і чуваки. I'm listening, man.